Орджичина рідна, сонячна, привітна, зелен рястом крита із усіх доріг, у садах ранкових, зорях світанкових, серця мого вічний щастя оберіг. Невеликий за площею та населенням, віддалений від потужних мегаполісів, Орджицький район багатий традиціями, прекрасними краєвидами, дорідним хлібом та найбільше людьми, які всупереч всім труднощам і негараздам примножують славу рідного краю і дбають про могутність держави. Орджицький район – це майже 100 тисяч гектар плодородних земель нашої рідної Полтавщини. Територія району проживає 25,5 тисяч наших прекрасних, трудолюбивих людей. Робота органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання району спрямована на виконання завдань та заходів програми економічного та соціального розвитку нашого району. Завдяки наполегливій праці людей і умілому господарюванню досягнення нашого району в сільському господарстві є загальновизнаними не тільки в області, а й за її межами. Площа ріллі аграрного Орджицького району становить 71,5 тисяч гектарів. В користуванні сільгоспідприємств перебуває 56 тисяч гектарів ріллі. На території району свою діяльність здійснюють 18 товариств з обмеженою відповідальністю та 23 фермерських господарства. У 2013 році намолот ранніх зернових склав 53,5 тисячі тонн при урожайності 38,4 центнера з гектара. З них озимої пшениці – 41 тисяча тонн при урожайності 45 центнерів з гектара, що вище минулорічних показників. Площа багаторічних трав у районі – одна з найбільших в області, що дає можливість у повній мірі забезпечити тваринництво кормами власного виробництва. У сільгоспідприємствах утримується близько 13 тисяч голів великої рогатої худоби, у тому числі корів – понад 5 тисяч. Поголів'я свиней налічує 10,5 тисяч голів. За 7 місяців 2013 року вироблено 1,5 тисячі тонн м'яса, надоєно молока – 19 тисяч тонн. Понад 30 років флагманом господарського комплексу району, стабільним наповнювачем бюджетів всіх рівнів залишався Орджицький цукровий завод, який щороку в середньому виробляв більше 44 тисяч тонн солодкої продукції. 4 квітня 2013 року офіційно відкрито нове підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Маслозавод Заріг», яке забезпечило робочими місцями 70 чоловік. Щодоби завод вже переробляє понад 13 тонн молока, заготовленого у сільгосптоваровиробників району. На даний час підприємство набирає обсяги виробництва молока,
сиру, сметани, кефіру, масла, працює над підвищенням виробничих потужностей та глибини переробки, розширює ринок реалізації продукції. Діють три цегельні заводи, які за сезон щорічно виробляють близько 1,5 мільйона штук паленої цегли та близько 2 мільйонів штук цегли серцю. Продукцією приватного підприємства «Оржицький оксамит», яке освоїло випуск 16 видів пряників та печива, вже кілька років смакують споживачі не тільки Оржиччини, а й інших регіонів України. Приватні підприємці переробної галузі району виготовляють олію, борошно, крупи, макаронні та м'ясні вироби. В районі діє комбікормовий завод «Світоч». На реалізацію програми «Власний дім» у 2013 році заплановано фінансування у сумі 25 тисяч гривень за рахунок повернутих коштів. На благоустрій сіл та селищ використано 544 тисячі гривень, що майже вдвічі більше минулорічних показників. У 2012 році в район залучено іноземних інвестицій на суму 267 тисяч доларів США. З початку цього року 14,5 мільйонів гривень капітальних інвестицій. Район бере участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». З початку цього року зареєстровано 40 підприємців фізичних осіб. Малий бізнес розвивається переважно у сфері торгівлі та сільського господарства. Діюча мережа шкіл, дошкільних та позашкільних закладів забезпечують надання якісних освітніх послуг. У 23 школах району здобувають освіту 2354 учні. У 22 дошкільних закладах громадським вихованням охоплено 742 дитини, що становить 72% від загальної кількості дітей дошкільного віку. Для забезпечення рівного та доступного права на здобуття освіти в районі реалізовується програма «Шкільний автобус». Про життя і здоров'я людей піклуються медичні працівники Центральної районної лікарні, Центру первинної медико-санітарної допомоги, 10 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та 18 ФАПів. Оржичани вміють не тільки працювати, а й змістовно відпочивати. Спортивне життя, насичене змаганнями першості району з футболу за участю 16 команд з такою ж кількістю дублюючих складів, шахово-шашковими, волейбольними та міні-футбольними турнірами. Яскраве і культурне життя нашого району. При закладах культури діють 19 народних самодіяльних колективів. Трьом працівникам галузі присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». Щороку проводяться районні огляди художньої самодіяльності, учасниками яких є істинні цінителі народного фольклорно-пісенного мистецтва. Окрасою району є пам'ятка садово-паркового мистецтва «Заріський дендропарк». Закладений у 1959 році, парк нині реконструюється за кошти обласного бюджету та є улюбленим місцем відпочинку жителів села та району. На площі 7 гектарів зростає близько 130 видів дерев і кущів – акації, дуби, каштани, липи, бузок 5 сортів, тополі, плакучі верби, горіх, хвойні дерева. Ось вже 90 літ яскраво квітне Оржицький район у барвистому віночку Полтавщини, примножуючи її здобутки та скарби. Тож хай і надалі живе і кріпне наш славний хліборобський край, міцніє, вкорінюється в рідну землю козацький рід, краще життя, дорідним хлібом радує нива, а мрія про краще майбутнє
окриляє і надихає людей на нові добрі починання та нові звершення. Щедра, хлібосільна, сторона привільна, під блакитним небом в колосі поля, у вишневім квіті ти одна у світі, України слава, Оржицька земля. До землі, ця земля.